Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас буде рідкісне лайно. Вчора було легендарне лайно, сьогодні рідкісне лайно. Як у вас там самопочуття? Щось не дуже так. Можливо, то КП так діє. Не грати, не спати, точніше, а набивати ті прокляті гачки. Ти там написав в чаті гри, не було можливості набивати гачки і взагалі не взяв жодного гачка. Так справи не підуть. Спостерігаю таку картину в декого з вас. Не намагайтеся мене якось надурити, обдурити. Бачу все. І якось ви мене особливо не обдурите. Ви можете мене обдурити один раз, два рази. А третій буде вже вирішальний. Якщо ви знаходитесь в клані, то будьте ласкаві, набивайте гачки. Більше вимог в клані взагалі немає. Інше, як ви граєте, це ваша особиста справа. Які у вас можливості, неможливості. Це ваше особисте. І в мене до вас вимог немає більше. Вимога тільки одна – це гачки. В шапці клана так і написано. Гачки. Розумію, у всіх не дуже таке хороше становище життєве. А можливо, хтось і забиває на гачки. Бачу тенденцію, не набивають гачки одні ті ж самі постійно гравці. Одні ті ж самі гравці постійно якісь відмовки знаходять. Тому якось вирішуйте самі для себе. Ви або граєте в клані, або нах вам цей клан не потрібен. А так ви хочете і отримувати щось, і брати участь в чомусь, і при цьому не робити те, що ви повинні робити. Так справи не підуть. Що це за дитина мені взагалі попалася? Грав на малому, на меншому рівні. Там такі монстри попадаються. Першу дуель дають виграти. Другу дуель все, попадає монстр. Підозрюю, і зараз так само буде. Ну, така дитина мені взагалі вперше попалася. Або це вже боти пішли так грати. А чому він другу дуель не попався, цей гравець? Нова, піжамний хірург якийсь. 9 зірок, стандарт. То бот був. Дві дуелі підряд виграти. Хто там другий буде? Гра підбирає, шамани. Давай ревів давай. В черговий раз змінили налаштування гри. Другий в дуелі попадає монстр.
чому ця приманка не на звичайній вудці. Двадцять п'ять. Вистачає. Повертаючись до 11-го КП, та краще ти набий 10 гачків. Це все одно краще буде для клана, ніж ти не будеш набивати взагалі гачків, щоб тобі не сказали, ти взагалі нічого не набив. 10 гачків це все одно якісь гачки, якесь просування. І так той КП дається дуже важко. Як і гра в цілому. Не потрібно вигадувати якісь там схеми. Шоста вудка мені, звичайно, звідкілясь впала. Десь вона впала. Не хоче прокачуватися. Ну, ще б цей перк 4+. Ну, нехай таке щось буде. Виставляю на обмін, поки не бачу картину свою. А цей пакетик так нічого туди і не вклали. Черговий показник гри. Яка тут локація? Нова Зеландія у нас сьогодні. Як можна так зробити гру, аби гра стала такою абсолютно, тотально нецікавою? Як так можна зробити? Була колись гра як гра. Чому зараз гра як лайно стала? Такі собі в мене показники. Другий рівень рідкісної. Вудки немає. Спробувати знайти вудку на цю приманку. Deep sun.
Багато вони приманок дають. Стандартна подія. Так, а в мене на меншому рівні нагороди трохи інші. А ні, ті ж самі. Чортики. Те ж саме. Злісні медальки якісь дають. Дуже злісні. Гадаю, гравці мого клана, ви мене почули стосовно гачків. Ще раз наголошую, я розумію, тяжко, я розумію, неможливо, але іншого варіанта немає. Б'ємо гачки, всі б'ємо гачки. Бачу, деякі гравці не мають можливості грати, але максимально намагаються набити хоч якісь гачки. І в той же час бачу гравців, які мають час, які стандартно заходять в гру, дивляться, а як там інші набили і наскільки набився той КП. Такі гравці в кожному клані є, були і, мабуть, буде. Справи так не підуть. Набиваємо всі гачки в 11 КП. Крутиться в мене думка давно вже. А коли приберуть легендарну з 11 КП, що ми тоді взагалі з цією легендарною будемо робити? А її ж приберуть колись. Так як і золотий пакетик цей прибрали прогнозовано. Не випадала там легендарна і прибрали його взагалі. І КП-11. Так само дійде колись це лайно гратися до такого стану, коли там і легендарної не буде. Це ж потрібно буде уявити це лайно, цю гру, коли навіть легендарної не буде в КП-11. А воно то буде 100% так. Як і нову локацію. 11 КП. Спочатку там були хороші нагороди, а потім зробили 11 КП, там всього одна міфічна, пару епічних. Власники гри, для чого ви це робите? Роками гравці кидають гру, роками кажуть, гра повне гівно, відстій, нецікаво грати. А ви все одно кожного дня продовжуєте гру робити все гірше, гірше, гірше. В чому прикол? Чому не можна зробити гру надцікавою? Та й люди будуть донатити в цю гру, будуть донатити. Багато людей не донатить через те, що не бачать доцільності. Гра стала абсурдною. Кожного дня потрібен донат в гру, але при цьому грати абсолютно не цікаво. Не цікаво грати. От кожного дня заходиш, одне й те ж саме. Стандартні завдання,
стандартні нагороди. І стандартно ригати хочеться від цієї гри. Стандартно. Знайомий нікнейм. Мої вітання клану, мої вітання лідеру. Інколи з тобою переписуємося в Ютубі. Та й цей гравець. Старий. В грі. Маю на увазі. Також мені в коментарях ти писав: відео нормальні, дякую, спасибі всім, хто позитивно відноситься до моєї діяльності та ігри. І в той же час ти пишеш, щоб гра була хардкорною, точніше відео, щоб були хардкорними, потрібно донатити, і тоді буде відео цікавіше. З одного боку так, а з іншого боку навпаки хардкор, коли це взагалі нічого не вкладаєш і розбиваєш цю гру в пух і в прах. Оце хардкор. Але такого неможливо зробити в цій грі. Та й не збираюся ніякий хардкор робити. Як вмію, так і граю. Як вмію, так і записую. Спасибі велике вам всім, хто мені радить і дає поради. Ви дуже мені за весь час допомогли. Ваші поради намагаюся максимально реалізовувати. Все, що ви кажете, все обдумую і реалізую в грі. Дуже багато часу від початку пройшло. Зависло. Буває так, гра зависає і висить. Хтось дав одну приманку. Поки не маю нічого, не можу віддати. І гра почала висняти. Програти 20 поєдинків, виграти 1. Гачки вчора набивав. Гравці одні ті ж самі попадаються. Одні ті ж самі гачки. Гравці, як так може? Скільки гравців грає в цю гру одночасно, а ти кожен поєдинок зустрічаєш одного й того ж самого гравців. В поєдинок заходиш, той самий гравець. Наступний поєдинок – інший гравець. І так 2-3 гравця суперника постійно зустрічаються. Постійно з цими вже починаєш смайлики один одному відсилати. Один і той же суперники попадаються. Одні і ті ж. 40. Як ви вже тягаєте такі? Вже й часу пройшло. Хто зна скільки. Квиток купив? Так, тобі також. Звичайно, без квитка нову неможливо тягати таких розмірів. То вже 100% квиток куплений.
347. Ну, рівень хоча б якийсь. А не так зустрічаєш гравця з 100-го рівня. Він мене з закритими очима робить. Весим. Робите серію з цією приманкою. Звичайною, з подорожі. Нормально ти так, без приманки наловиш. Точніше, без посилювачів ловиш. Стояв у мене вчора клікер на ПК і зловив цю звичайну на 11 зірок від берега. Як він так зміг? Без посилювачів, без нічого, 11 зірок. Звичайно. Нормально так. Також квиток куплений. Без посилювачів витягти 33. А для чого ти її взагалі ловиш? Гачки набиваєш? А, можливо, гачки, так. Тоді зрозуміло. До сих пір гачки не закрили. Звичайно, так швиденько прокачуються. Потроху прокачується дерево. Два підряд. Дасте нарешті виграти? Не дасте. Нема доцільності застосовувати четверту, тим паче п'яту. На 3-й рівень рідкісний. Вудки нема. По правильному вудку зараз зробити. Але на відео це буде дуже довго. Не буду зараз це робити. Відео запишу, потім вже вудку зроблю рідкісно. Стосовно посилювачів, також ти мені писав, в тебе немає скільки посилювачів застосовувати Х25. Так я Х25 не застосовую постійно. Х25 застосовую Х25, Х50, Х100, коли потрібно зробити або серію в поєдинках, або серію в дуелях, або в битвах. Тільки тоді застосовую Х великий. А так рідко коли його застосовую. І ви ж не порівнюєте суперників, які вам попадаються суперники,
в кого там рівні 100 плюс, 200 плюс. І ті суперники, які зустрічаються на моєму 300 плюс рівні. З пакетика нова впала. Набазікав на власників гри, вони мені кинули рідкісно. Елітно потрібно. В човник. А що тут сьогодні? Перший раз дають великий пакет в квесті. В другий отвір без рекорду не пройти. Рекорд потрібно 34 вже тягати. Завдання розкидані. Ліцензію потрібно. Витягти ліцензію. Приманка буде не прокачаною. Жетони буду на спеціально тримати. На кому тут качати? Блакитний хірург. От чому ти не випав? А, в нас піжамний хірург. Дивні такі назви приманок. Перший? Ого. Ліцензій хто зна скільки, а випадає піжамний 4. Хоча б такий нехай буде. Нехай буде хоча б так. Це в нас вже другий клановий почався. В перший клановий не встиг втрапити. Ні, це ще до сих пір перший. Перший продовжується клановий. А чому б такі нагороди в кланових кожного дня не ставити? Тридцять 4 і елітна потрібна. 4-й рівень. Пишіть, хто мені накидав, не знаю кому віддавати. Хто кинув? Чому не пишете? Stay close, move slow.